Ой, насправді тут немає дамського дзеркальця, адже це вантажівка радянських часів. Саме вона стане частиною карнавальної ходи на День міста. Однак за кермом, звичайно ж, буду не я, а професійний водій. Тому поки в мене є така нагода, даруйте. Ця вантажівка раніше належала Дніпрообленерго, але останнім її завданням було чомусь перевезення бджолиних вуликів. Коли машину списали як металобрухт, за неї взявся персонал музею. Тепер вантажівка знову на ходу. Автомобіль ЗІЛ-157, ви його бачите на задньому плані, який не завжди купається в лучах слави, тому що він великий, йому не вистачає місця. Але оскільки він великий, у нього великий кузов, і ми подумали, що туди отлично влізе маленький автомобіль. Тобто у нас є найменший автомобіль в музеї – це інвалід КС-3А. Де цей чортов інвалід? Не шумі, я інвалід. Супроводжувати ретрокари під час ходи буде славетна трійця з кінофільму «Операція И» – Моргунов, Нікулін та Віцин. Мы подобрали соответствующие костюмы. Конечно, мы не можем этих людей вернуть, но люди будут похожи, и они будут приветствовать горожан с инвалидкой, с автомобилем ЗИЛ, махать им руками, и чтобы праздник получился лучше. Причепом за вантажівкою буде їхати велика діжка з квасом. І це не єдині цікавинки параду. Будуть дуже красиві фастфуди представлені, наскільки я бачив. Там є американські автомобілі, є автомобілі соціалізму, маленькі фургончики, забув зараз названня, баркас, є маленькі мотороллери. Усі вони змагатимуться за звання кращого транспорту ходи і призові 50 тисяч гривень. Стільки ж отримає найкраща карнавальна колона. Тим часом 10 тисяч дістанеться учаснику в найліпшому костюмі. Для участі в параді «I love Дніпро» необхідно подати заявку. Вона розміщена на сторінці карнавальної ходи в мережі Facebook. Розпочнеться парад о півдні 8 вересня. Стартує він з площі Героїв Майдану і рушить проспектом Дмитра Яворницького. Далі Січеславська набережна і фестивальний причал наостанок. Там учасники влаштують масовий флешмоб. Юлія Бублик, Олександр Височин. Новини 9 каналу.